У Вишгороді яскраво відсвяткували День захисту дітей. Відзначили веселе свято в одному з міських парків на галявині Казок. Найголовнішим подарунком стало відкриття пішохідного фонтану. Вирішили зробити такий батькам і дітям маленький подаруночок. Хочемо таку маленьку родзинку чергову, яка буде безумовно приємною для дітей от в спекотні дні літні. Це пішохідний фонтан. Це вже другий пішохідний фонтан у місті. Такі об'єкти обожнюють як малеча, так і дорослі. Як практика показує, в центрі цей фонтан аналогічний користується дуже великим попитом. Дітки люблять в ньому бавитися влітку. Діти часу не гаяли, тож одразу після відкриття вирішили протестувати фонтан. Там і купалися, і танцювали. Крім того, на святі було чимало розважальних програм та майстер-класів. Містяни кажуть, такі інтерактивні заходи їм до вподоби, адже тут кожний може знайти собі заняття для душі. Ми тільки прийшли, ось перший майстер-клас. Тобі подобається, Катюша? Да. Дуже подобається. Підемо далі. Зараз. Лопатку розрисовую. Декупаж, скажи, як називається? Декупаж. Тут дуже весело і багато розваг. Я бачу, що розмальовано. Так, тут дають безкоштовні шарики, грим безкоштовний та морозиво. Нам дуже подобається, дитина в захваті. Я думаю, дуже чудово організували, діти в фонтані купаються, дуже спекотно і дуже доречно. Фонтан теж дуже гарний. Хотілося б, щоб він постійно робив, а не тільки сьогодні. На заході виступали творчі дитячі колективи, а усім бажаючим роздавали морозиво та інші ласощі. Організатори свята кажуть, орієнтувались на те, щоб було цікаво дітям різного віку. Дуже хотіли, щоб нашим діткам сьогодні було весело, щоб вони бачили, як ми для них стараємося, що місто для них хоче зробити. Ми готові робити такі свята кожен день, тому що дітей потрібно любити кожен день, бо це наше майбутнє. Окрім конкурсів та веселощів на галявині Казок, на дітлахів та їхніх батьків чекала ще святкова концертна програма у центрі міста. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».